у рамках програми президента України «Велике будівництво» на Херсонщині в 2021 році проходив ремонт дороги за напрямком Р-47 Херсонова-Каховка-Генічеськ. Замовником виступає служба автомобільних доріг Херсонської області, а роботи виконують підрядні організації. Компанії мають сучасну техніку, сучасні асфальтобетонні заводи, мають свої потужності, ну і забезпечують, саме головне, згідно термінів виконання робіт і надання послуг. Ремонт проходив поточний середній на декількох ділянках. Це і курортний напрямок, і заповідники біосферний. Це всі програми великого будівництва. На напрямку Р-47 виконують роботи такі підрядні організації – Росдорстрой, Автострада, Альтком, Хмельницьке ШБУ-56. Компанії мають власні потужності на території Херсонської області. На ділянці Херсон, Нова Каховка, Генічеськ, кілометр 172-189. Проходить поточно-середній ремонт. Півтора кілометра лежить уже крупнозернистої суміші асфальтобетонної. Зараз продовжуємо роботи з укладки щебінево-піщаної суміші М-20. Є місцями поширення, бо дорога є 7 метрів, у нас по проєкту 8-10. Взагалі 15 кілометрів на цій ділянці буде уложено повністю новий конструктив дорожнього покриття. Автомобільна дорога Р-47 Херсонова-Каховка-Генічеськ збудована в 70-х роках минулого століття. За період часу будівництва дороги роботи з капітального ремонту покриття проїзної частини не проводились. Завдяки програмі президента України «Велике будівництво» цей курортний напрямок в найближчі роки буде оновлено повністю. Р-47 Херсон-Нова-Каховка-Генічеськ. Часть ділянки – це з Херсона до Шилової балки, і далі Шилова-Каховка і Каховка-Генічеськ. Це все один напрямок. Загальна протяжність даної дороги – 222 кілометри. 200 кілометрів – це Херсон-Генічеськ, і відвітлення – це під'їзд до Асканії-Нової – 23 кілометри. На ділянці державного значення Р-47 цього року було виконано ремонт мосту через Північно-Кримський канал, на який очікували понад 30 років. В цьому році було повністю виконана реконструкція даного мосту. Після завершення робіт науково-дослідний інститут провів випробування даної штучної споруди під максимальне навантаження. На даний час навантаження розрахункове 85 тонн. Разом з ремонтом облаштовують і зупинки, а на виконані роботи є гарантійний термін.